Треба зайти на інтернет-сторінку Верховної Ради України, так? На якій написано чисельність кожної фракції. От написано, от я відкрив зараз, дивлюся, фракція БПП 142 депутата, фракція Народний фронт 81 депутат. Відповідно, коаліція де-юре сьогодні не існує, тому що разом ці дві фракції мають 223 депутати. Згідно Конституції... Спасибо, що напомнили, що коаліція формується іменно фракцією. Згідно Конституції, у нас... Формірується. Згідно Конституції... А дотягуються вже ким угодно, так? Ні, не формуються. Згідно Конституції, у нас коаліція депутатських фракцій. Купа роз'яснень, практика, до речі, є, що як тільки зменшується кисельність відповідної фракції, все, коаліція де-юре вважається неіснуючою. Але чи є вона де-факто? Так, на превеликий жаль, де-факто у нас сьогодні коаліція є у складі БПП, Народного фронту і партії регіонів. Наслідком того є, що купа антинародних законопроєктів, партія регіонів існує, це ОПО-блок, це відродження, це волю народу. Де-факто вони всі... Ви обережно, то ви там фігуруєте в обласній книзі. Де-факто вони всі... Де-факто вони всі в коаліції, тому що по найбільш одіознішим питанням вони всі додають голоси БПП і Народного фронту. Юрія, можете підтвердити слухи, які зараз... поступают нам из кулуаров о том, что коалицию в ближайшее время может покинуть еще около десятка человек. И, честно говоря, я не могу... Алексей, а вам об этом что-то известно? Потому, что ничего, думаю, что эти слухи не соответствуют действительности. Но и нет. Алексей, еще раз, де-юре коалиции, де-юре немає. То есть из этих фракций может выйти хоть еще 50 людей? Але якщо Петро Олексійович Порошенко не має політичної волі підписати указ про розпуск парламенту, то немає різниці, чи вийде 10, чи 50...